Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про грошові виплати на Дніпропетровщині та легалізацію трудових відносин. В гостях нашої студії – заступниця начальника головного управління Пенсійного фонду України в Дніпропетровській області Олена Щірба. Заступниця начальника головного управління Пенсійного фонду України в Дніпропетровській області Наталія Корнічук. Вітаю вас. Вітаю. Цьогоріч, згідно з постановою Кабміну від 21 липня 2023 року, деякі питання соціального захисту ветеранів та жертв нацистських переслідувань затверджено порядок здійснення разової грошової виплати до Дня Незалежності України. Наталія Іванівна, роз'ясніть, що це за виплати, бо знаємо, що досі ще надходять, не всі ще отримали. Так. В цьому році, ще в березні місяці, було прийнято зміни до порядку виплати грошової допомоги. Якщо в попередніх роках пенсіонери, наприклад, відповідна категорія, які мають відповідний статус, це ветерани війни, це особи з інвалідністю внаслідок війни, це учасники бойових дій, учасники війни, сім'ї загиблих ветеранів війни, отримували такі виплати до 5 травня, то в цьому році відбувся певний відповідні зміни, і дещо змінився порядок виплати. Такі виплати в цьому році проводилися до 24 серпня, тобто до Дня Незалежності. І була прийнята відповідна постанова Кабінету міністрів, яка регламентувала порядок таких виплат і категорії, тобто яким чином проводилась виплата. Я зупинюсь на трьох таких моментах. Перші – це пенсіонери, які мають відповідний статус, я вже називала, яка саме категорія. Такі виплати, грошова допомога, була проведена разом з пенсією до 24 серпня. Друга категорія – це військовослужбовці, які мають відповідний статус, наприклад, учасника бойових дій, які не є пенсіонерами і які проходять військову службу у певних військових частинах. Такі виплати їм проводились на підставі, перераховувалися на рахунки військових частин, там, де вони проходять службу, установ, організацій, саме на підставі інформації, яку ми отримували від цих установ. І ще є третя категорія, які не є пенсіонерами, які не проходять військову службу, але мають відповідний статус, наприклад, сім'ї загиблих, учасники бойових дій, то такі виплати цій категорії проводяться тільки за їхньою заявою. Тобто це звернення до пенсійного фонду, до органів пенсійного фонду, заповнення відповідної заяви, і тоді на підставі цих документів вже окремо проводились виплати. Такі три категорії, так? І не всі одразу ж отримали, так, в один день, бо виплати до 24 серпня звучить, як нібито вони мають отримати саме 24 серпня. Кожному до 24 серпня, це в основному ми, у нас виплатний період з 4 до 25 числа кожного місяця, тому всі пенсіонери отримали до 24 серпня, а ті категорії, які, наприклад, не є пенсіонерами, не проходять військову службу, вони на сьогоднішній день ще звертають до органів пенсійного фонду, надають відповідні документи, і ми оформлюємо відповідні виплати. Пані Наталі, в яких розмірах ці виплати і хто вже, можна сказати, яка категорія саме отримала повністю ці виплати? Якщо говорити про категорії і про розміри, я вже називала, що це особи з інвалідністю внаслідок війни, це учасники бойових дій. Зупинюсь зараз на розмірах. Особи з інвалідністю внаслідок війни, вони мають три, в залежності від групи інвалідності, перша, друга, третя, і встановлювався розмір цієї грошової допомоги. Першій групі виплата проводилась 3100 гривень, друга група – 2900, третя група – 2700. Учасники бойових дій мають право на виплату такої грошової допомоги в розмірі 1000 гривень. Сім'ї, члени сімей загиблих ветеранів війни – мають право на виплату в розмірі 650 гривень, і учасники війни – це 450 гривень. Тому, знову ж таки, повторюсь, але пенсіонери до 24 серпня вже отримали всі ці виплати,
А ті особи, які повинні звернутися до органів пенсійного фонду з відповідною заявою, вони ще на сьогоднішній день звертаються, мають право звернутися до нас. Угу, зрозуміло. А чи може колишній військовослужбовець, не пенсіонер, який є учасником бойових дій, отримати разову грошову виплату до Дня Незалежності України, якщо він не звернувся за її виплатою саме до встановленого терміну 24 серпня? Основною умовою для проведення таких виплат є набуття саме статусу, наприклад, учасника бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни до 24 серпня. Постановою, про яку ми сьогодні говоримо, визначено, що така особа, от про яку ви говорите, може звернутися до органів пенсійного фонду за отриманням такої виплати і отримати її до 1 листопада поточного. Року. Тобто термін ще може так, діяти. На сьогоднішній день. Так. А наприклад, якщо особа звільнена з військової служби та на початку серпня їй встановлено інвалідність і отримане посвідчення особи з інвалідністю внаслідок війни, їй передбачено грошову допомогу? В даному випадку, знову ж таки, почну з того, що основною умовою є встановлення статусу до 24 серпня. І, звісно, для того, щоб оформити пенсію, це необхідно оформити так відповідний пакет документів, повинен бути для призначення тієї ж військової пенсії. Оформлення таких документів проводиться через уповноважені органи силових відомств, наприклад, Міністерства оборони і так далі. Тому після отримання, навіть якщо пенсію ми призначаємо сьогодні, коли ми органи пенсійного фонду тільки сьогодні отримали ці документи, але знову ж таки статус було встановлено до 24 серпня, то така особа, колишній військовослужбовець, теж має право отримати з пенсією, може зачекати і отримати з пенсію одноразову грошову виплату. До речі, таке побутове питання більш, чи може замість цього військовослужбовця якийсь рідний бути представником цих документів, збирати, займатися цим, допомагати йому в цьому? Представляти інтереси. Знову ж таки, це повинно бути звернення, особисте звернення до органів пенсійного фонду. Про пенсіонерів ми вже з вами поговорили, це ніяких звернень, немає необхідності звертатися до органів пенсійного фонду. І ті військовослужбовці, які проходять нестрокову військову службу, їм виплата проводилася за інформацією військових частин. Зрозуміло. Пані Наталя, ми з вами говорили про такі категорії пенсіонерів, як військовослужбовці, особи з інвалідністю. Які ж умови для призначення пенсії саме їм за віком? Ну, взагалі поговоримо, якщо ми говоримо про призначення пенсії за віком, то це дві основні умови. Перша умова – це досягнення відповідного пенсійного віку. На сьогоднішній день право на призначення пенсії за віком мають і чоловіки, і жінки при досягненні 60 років. Є відповідні вимоги щодо необхідного страхового стажу. В цьому році страховий стаж необхідний не менше, ніж 30 років. Таке підвищення, поступове підвищення страхового стажу розпочалося у нас з 18-го року. До 18-го року трудову пенсію можна було призначити при наявності стажу не менше 15 років. З 18-го року це необхідно було вже 25 років. На сьогодні, в 2023 році, це 30 років, і так буде поступове збільшення необхідного мінімального страхового стажу до 28-го року для призначення пенсії. У 28-му році і чоловікам, і жінкам необхідно буде мати не менше, ніж 35 років страхового стажу. Звичайно, є ще і умови призначення пенсії за віком 63-65 років. Це в тому випадку, коли стаж менше, ніж той, про який ми ведемо мову зараз, от, наприклад, у 23-му році, менше 30 років, є відповідна шкала по кількості тривалості страхового стажу, і в залежності від цього тоді пенсія призначається в 60, в 63 або в 65 років.
Дякую. Тобто для призначення пенсії необхідно мати певний період страхового стажу. Так. Пані Олено, як же розраховується страховий стаж? Розкажіть, будь ласка. Ну, дивіться, правові відносини в сфері загальнообов'язкового державного пенсійного страхування регулюються законом про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, який набрав чинності з 1 січня 2004 року. І цим законом визначений термін «страховий стаж». Що таке страховий стаж? Це період, коли особа була в системі загальнообов'язкового державного пенсійного страхування, тобто за неї роботодавець сплачував страхові внески. Сплачувати страхові внески роботодавець повинен в розмірі не менше, ніж мінімальний. Мінімальний розмір він розраховується з мінімальної заробітної плати. На сьогодні мінімальна заробітна плата складає 6700 гривень, а мінімальний страховий внесок – 1474 гривні. Тобто, якщо роботодавець не сплачує страхові внески по якимсь там причинам, то людина позбавляється страхового стажу. Все це фіксується в персоніфікованому обліку пенсійного фонду. Пенсійним фондом створено реєстр застрахованих осіб, де відображаються всі суми нарахованої заробітної плати, сплачені внески, коли були, за який період, тобто за всю трудову діяльність формується історія, да, людині, яка де працювала, яку заробітну плату отримувала і коли сплачувалась за неї і в якому розмірі страхові внески. Все це впливає на ті соціальні виплати, які людині, можливо, необхідні будуть в разі втрати тимчасової працездатності, це виплата лікарняних, може трапитися нещасний випадок на виробництві, людина буде отримувати страхові кошти, а в подальшому це при призначенні пенсії і при визначенні страхового стажу. Страховий стаж розраховують органи пенсійного фонду. По тим даним, які є в персоніфікованому обліку, по кожній людині розраховується страховий стаж для того, щоб в подальшому людина могла призначити собі пенсію. Ви зазначили, що не всі роботодавці так можуть перераховувати цей страховий стаж і нараховувати. А як може людина перевірити це? Ну, щоб себе, знаєте, заспокоїти на робочому місці. Людина може звернутися до будь-якого сервісного центру пенсійного фонду, написати заяву для того, щоб отримати роздруківку в додатку ОК-5, в якому відображається страховий стаж і була ли сплата за, ну, за цей період у людини сплата страхових внесків. Або людина має на веб-порталі електронних послуг, має таку можливість відкрити особистий кабінет, зареєструватися. Методика реєстрування є на веб-порталі, можна ознайомитися і зареєструватися, отримати необхідно кваліфікаційний електронний підпис і через електронний кабінет зробити заявочку на отримання додатку ОК-5. І в його електронний кабінет пенсійним фондом буде створена відповідна інформація і направлена до особистого кабінету. Людина її отримає і тоді може звертатися до свого роботодавця з приводу питання, а сплачувалися внески чи не сплачувалися, чому не сплачувалися, і таким чином проконтролювати перевірити свого роботодавця. Так. А якщо людина працює без оформлення трудових відносин, працевлаштована неофіційно, чи набуде вона певного періоду стажу? Чи це десь треба окремо подавати якісь певні види документів, і щоб був стаж? Ну, на жаль, якщо людина працює неофіційно, вона страхового стажу не набуде. І на сьогодні є випадки такі, їх не замало, що людина працює у роботодавця, він його не оформлює, і людина втрачає страховий стаж, тому що не сплачуються страхові внески. На сьогодні ми з даного питання працюємо з нашими колегами, це з податковими органами, з Державною інспекцією з питань праці. Запрошуємо такі підприємства, проводимо роз'яснювальну роботу для того, щоб людей оформлювали офіційно. Є випадки, коли роботодавець оформлює на мінімальну заробітну плату, на неповний робочий день.
або там за договорами цивільно-правового характеру. Всі ці підприємства в Пенсійному фонді України аналізується відповідна інформація, робляться виборки по цим підприємствам. І цю інформацію ми надаємо податковій службі і Державній інспекції з питань праці для того, щоб відпрацювати ці підприємства. Бо ці підприємства, вони якби попали в зону ризику. Да? Тобто людині можуть виплачувати заробітну плату в розмірі мінімальному, а решту в конверті. І тим самим не в повному обсязі сплачуються страхові внески, і в подальшому для, як я казала раніше, для виплати страхових виплат, для призначення пенсії, для визначення розміру пенсії людині не буде врахована вся сума тої заробітної плати, яку він отримував. Тому ми запрошуємо на комісії такі підприємства. Хочу сказати, що на сьогодні дуже активно працює інспекція з питання праці Дніпровської міської ради. Ми щомісячно запрошуємо такі підприємства туди, з ними зустрічаємося, проводимо роз'яснювальну роботу, виходимо на торгові точки, на ринки і проводимо роз'яснювальну роботу з приводу того, що необхідно оформлювати офіційно найманих працівників. Хочу сказати, що з початку року ми легалізували разом спільною нашою співпрацею 237 робочих місць, майже на 500 тисяч гривень отримали додатково до бюджету від сплати єдиного соціального внеску. То дійсно є результат. З важливістю офіційного працевлаштування зрозуміло, але зараз у період дії воєнного стану працівники підприємства знаходились у відпустці без збереження заробітної плати протягом 90 днів. Або підприємство знаходилось на простої і заробітна плата найманим працівникам зовсім не виплачувалася, бо виплачувалась із затримкою. Тож, як буде розраховуватись страховий стаж у таких випадках? Да, дійсно, на сьогодні дуже багато звернень до нас приходить з цих питань. Хочу зазначити, що да, законом є право людини 90 днів бути в відпустці без збереження заробітної плати. Але, на жаль, за цей період заробітна плата їм не виплачувалась, тобто не сплачувалися страхові внески, і таким чином людина втрачає страховий стаж, і їм ці періоди не будуть зараховані до страхового стажу. Якщо на підприємстві простой, їм не виплачується заробітна плата, то людина також втратить страховий стаж. Є підприємства, які на простої, але виплачують своїм працівникам 2/3 окладу. По закону їм положено, і тоді вони і сплачують в повному розмірі єдиний соціальний внесок, то в таким чином буде зараховано страховий стаж. Тобто ключове в цьому питанні – це те, що якщо за людину роботодавець сплачує страховий внесок, то людина отримає страховий стаж, і він буде йому зарахований в подальшому для призначення пенсії. Розуміло, дякую. Пані Наталю, повернусь до вас. Якщо люди, які ще не отримали, допоки вони можуть подавати ці заяви, документи, який в них термін граничний, чи весь час можуть подавати? Ні, справа в тому, що якщо на сьогоднішній день не подані, ну, немає звернення до пенсійного фонду, немає відповідної заяви, то людина може звернутися до пенсійного фонду і отримати цю виплату разову грошову до 1 листопада. Це чітко прописано в самій постанові Кабінету міністрів. Ну і тут варто нагадати певно графік роботи пенсійного фонду, куди і як звертатись, чи може в електронному вигляді якось звернення направляти. Пенсійний фонд в сервісні центри, тобто для вирішення будь-яких питань, не тільки питання виплати грошової допомоги, взагалі будь-які питання, будь-які консультації, подання документів і для призначення пенсії, і для перерахунку пенсії, людина може звернутися в будь-який сервісний центр, незалежно від місця реєстрації. Наприклад, проживає навіть, можна сказати так, в Дніпропетровській області, але знаходиться з якихось питань, перебуває в Львівській, в Києві і так далі, в будь-якій іншій області, вона може звернутися за отриманням відповідної послуги від пенсійного фонду в будь-якому сервісному центрі на території всієї України. На сьогоднішній день
Сервісні центри працюють, проводимо прийом з 8 до 18 години. Є веб-портал пенсійного фонду, такий електронний ресурс, де теж можна і подати документи, і на призначення пенсії, і на перерахунок, і звернутися з будь-яким питанням через веб-портал пенсійного фонду. Ми відпрацьовуємо ці документи, і, тобто, не тільки особисте звернення може бути прийнято і розглянуто, але і дистанційні всі гарячі лінії працюють, і дистанційно через веб-портал. Тобто всі питання можна вирішити таким ось чином. Розуміло, дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про грошові виплати на Дніпропетровщині та легалізацію трудових відносин. В гостях нашої студії були заступниця начальника Головного управління Пенсійного фонду України в Дніпропетровській області Олена Щірба, заступниця начальника Головного управління Пенсійного фонду України в Дніпропетровській області Наталія Корнійчук. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».